Лондонський аеропорт Хітроу збираються розширити. Після десятиліть дебатів парламент таки проголосував за будівництво нової злітно-посадкової смуги. Чому це рішення багатьом не до вподоби та хто саме погрожує урядові судами, розкажуть наші кореспонденти. Що 90 секунд гул літака розриває небо. Аеропорт Хітроу розташований в густонаселеному районі. Довкола живуть близько 800 тисяч людей. Я пам'ятаю, як, будучи підлітком, готувалася до іспитів і намагалася лягати спати раніше. Але через постійний гул літаків у мене просто не було шансів. Екологи попереджають про зростання не тільки рівня шуму, але й забруднення повітря. Після появи третьої смуги Хітроу викидатиме в атмосферу стільки ж вуглекислого газу, скільки вся Португалія. Політики непокояться через кліматичні зміни лише на словах, а на ділі все зовсім інакше. Проєкт з розширення Хітроу повністю суперечить заявленій меті уряду – скорочувати викиди в атмосферу. Втім, в уряду багато аргументів на захист будівництва. Хітроу справді відстає порівняно з іншими аеропортами. Наприклад, в Амстердамі 6 смуг, у Франкфурті та Парижі – по 4. Тож розширення підвищить конкурентоспроможність літовища, а ще допоможе створити нові робочі місця і мільярди поповнять бюджет країни. Ми повинні діяти зараз. Хітроу вже давно не може впоратися з пасажиропотоком. Скоро його наздоженуть і інші британські аеропорти. Тому розширення життєво необхідне. Депутати прислухалися не до жителів і екологів, а до уряду, проголосувавши за розширення. Але активісти відступати не збираються. Деякі з них пробралися в парламент і провели лежачий протест. Мовляв, якщо доведеться, так само ляжуть перед бульдозерами, які прокладатимуть нову смугу. Окрім того, готують судові позови проти цього рішення. Грінпісу вже вдалося у такий спосіб зупинити розширення Хітроу 2010-го. Тож, можливо, найближчим часом нічого не зміниться. І в кращому разі перші літаки злетять із третьої смуги не раніше, ніж через 5 років. Ольга Клюєва, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер».